23-24 травня у місті-супутнику Південноукраїнської атомної станції відбувся третій пленум Центрального комітету Атомпрофспілки. Організація налічує понад 62 тисячі членів. Головним питанням порядку денного було визначення подальших дій у боротьбі за гідну оплату праці атомників і вирішення нагальних проблем галузі. Про критичність ситуації йшлося у виступах учасників зустрічі. Віце-президент НЕК «Енергоатом» Айдин Айсін повідомив про можливі наслідки невирішення накопичених фінансових проблем компанії. Профспілкові активісти наголошували, що на сьогодні вже використано всі можливі важелі, щоб привернути увагу до стану, в якому провідну галузь промисловості з державними об'єктами намагаються знищити боргами. Нинішній борг енергоринку перед НЕК «Енергоатом» за відпущену продукцію перевищує 12,5 мільярдів гривень. Компанія змушена брати кредити на забезпечення своєї виробничої діяльності. Ситуацію обтяжують дискримінаційні рішення Національної комісії регулювання енергетики та комунальних послуг. Встановлений комісією тариф для АЕС сьогодні складає 54 копійки, тоді як кіловат теплових станцій у 3,5 рази дорожчий. За результатами тривалого і емоційного обговорення постановою пленуму ЦК Атомпрофспілки створено координаційну раду з організації та проведення протестних дій. Створено також прес-штаб, який виконуватиме інформаційну роботу. До роботи щодо захисту прав атомників буде залучено і міжнародні профспілкові організації. Можливе також скликання позачергової конференції трудового колективу НАЕК «Енергоатом». Протестні заходи планується провести з 1 по 15 червня.